Unibet Ukraine. Преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Отже, хотів би вас запитати, от з тих численних повідомлень з Росії про різноманітні вибухи, виведення з ладу інженерних мереж і так далі, у співвідношенні, яка частина – це диверсія, яка частина – це природні явища фактично? Що означає диверсія? Диверсія – це, власне, те, що робить російський режим і Путін в Україні. Ось це тероризм, диверсія, це геноцид і інші терміни, які є часто синонімами або є воєнними злочинами. Якщо ми говоримо про окуповані території, тимчасово окуповані українські території, так, працює рукопор, працюють сили безпеки і оборони, захищаючи свій суверенітет і звільняючи землю від агресора. Якщо мова йде про територію Російської Федерації, в більшості випадків це діє самих громадян Російської Федерації. Мотивація різна, багато з них це так само представники руху опору, які виступають проти внутрішньої окупації, які розуміють, що інших способів боротьби, власне, режим Путіна їм не залишив, тому що всі парламентські методи вичерпані, а парламентська опозиція справжня або фізично знищена, ліквідована, або сидить, або в в'язницях, або опинилася в еміграції. Що їм ще залишається робити? І так, це прямі наслідки російського вторгнення і агресії проти України, і наслідки ці будуть лише продовжуватись. Я хотів би вас запитати, як от це масове фактично виведення з ладу теплотрас в російських систем опалення, в російських містах і регіонах та інші аварії, так само і прильоти, вибухи, які там відбуваються, загалом, на вашу думку, чи на думку нашого розвідувального відомства, впливають на суспільні настрої в Росії? Чи фактично можемо ми сказати, що росіяни починають відчувати на собі усі, так мовити, ефекти війни, бо бачимо, що російські там опозиційні блогери все частіше говорять про втому росіян від війни, що, мовляв, раніше росіяни і не очікували, що все аж настільки затягнеться і вдарить по них безпосередньо. Чи пов'язують от російські громадяни, якщо їх можна так назвати, всі ці події у певний причиновано-слідковий ланцюжок? Все більше з'являється громадян РФ або людей з російським паспортом, не знаю, як ми там з громадянами, які справді роблять цей, в принципі, простий висновок. Ось війна і ось погіршення життя, інфляція, здорожчання всього і, відповідно, інфраструктурна деградація. Коли ви згадуєте про теплотраси, про замерзаючі міста, мова ж йде не про диверсантів і шпигунів. Це справді розвал і деградація російської економіки, російської системи ЖКХ і так далі. І коли гроші витрачаються, власне, не на підготовку міст до зими і країни до зими, а на виробництво БК, зброї і виплати військовим, ну ось такі результати отримуються. Якщо ми говоримо про інциденти, пов'язані з літаючими об'єктами, то вони трапляються виключно на військових об'єктах, які пов'язані з російською агресією. І безпосередньо на цивільне населення, звичайно, напряму не впливають, здебільшого. Але сам ефект присутності, коли все більше мешканців міст розуміють, що війна приходить і до них, і знаходиться, підкрадається все ближче, ну, безумовно, це впливає. Якщо б це була цивілізована держава, цивілізоване суспільство демократичне, то ефект був би вже інший, так? Тобто були б акції протесту проти війни і масовий антивоєнний рух. Але це диктатура і тоталітарне суспільство. Тому поки що констатуємо наростання такого справді пасивного невдоволення. І зимовий період цьому справді дуже посприяв. А подекуди це невдоволення переходить і в активну форму, принаймні дуже активно і в нас, в медійному просторі. Вчора обговорювали масові протести у Башкортостані, у Башкирії, після вироку місцевому активісту Фаїлю Алсинову. Там тисячі людей вийшли на вулиці і протистояли навіть ОМОНу російському, відбулися там якісь сутички такого локального характеру. Кажуть, що приблизно 17 тисяч людей вийшло протестувати. На вашу думку, чи ці протести у Башкортостані мають якийсь потенціал до масштабування, чи фактично вони затихнуть за якийсь час? Ми бачили раніше і такі тимчасові явища, протести в Дагестані, в інших російських етнічно відмінних республіках, там, суб'єктах федерації, як в них кажуть, так, від Москви, від
так питомо російських областей. Так, і от власне ми бачимо, як закидують сніжками ОМОН. Нічого серйозного, в принципі, але для Росії це вже подія. Отже, як би наше розвідувальне відомство оцінило те, що відбувається, зокрема в цьому регіоні російському? Це, звичайно, інші форми протесту і невдоволення, ніж коли ми з вами говоримо про теплотраси і зимовий період. Тому що так, це форма вже громадянського протесту. І причина тут, власне, затримання громадянського політичного активіста, який озвучував як антивоєнні тези, так і в цілому критику влади. І, звичайно, сам Башкортостан навряд чи вивезе, але це сигнали, які цілком можуть розповсюджуватись на інші суб'єкти цієї так званої федерації. А кожна з таких республік, кожна з таких автономних утворень, ну це власне складна територія з потенційним прагненням до звільнення від російської колоніальної залежності. І рано чи пізно саме ось такі форми протесту масштабуються і охоплять всю цю територію, тому що, а за що башкірам гинути, а також і татарам, і казахам, і самим росіянам, які живуть в Башкортостані, за що їм гинути в Україні? Чому Путін і Шойгу, і Герасимов придумали, що башкіри хочуть загинути в битві за Мар'їнку чи Мелітополь, наприклад. Що у них спільного з цими територіями, з цим краєм? Тому такі протести цілком логічні. Ще раз кажу, дуже добре, що такі прояви вже громадянської свідомості з'являються. Так, ми теж вітаємо такі прояви громадянської свідомості на Росії. Хочеться, щоб їх було якомога більше. Ще одне явище, якого дійсно стає все більше, воно масштабується по Росії, це масштабні пожежі. Горять якісь склади, торгові центри на десятки тисяч квадратних метрів. А вчора дуже ефектно вибухнув завод у місті Шахти в Ростовській області, приблизно за 40 кілометрів від українського кордону, від окупованих територій Донеччини. Це завод поліефірного волокна. Ну і росіяни стверджують, що той вибух і пожежа, завод згорів, вигорів вщент. Зараз ми момент вибуху побачимо, що це наслідок короткого замикання. Важко собі уявити, як коротке замикання може спричинити такий потужний вибух будівлі цілої, так ніби там вагон динаміту стояв всередині. Отже, хотів би вас запитати, на вашу думку, якою є причина, ну, зокрема, от цієї події, цього інциденту, і загалом цих масштабних пожеж, загорянь, які, ну, просто такі хвилею шириться по Росії? Ну, глобальна причина – війна. А далі ми розбиваємо на етапи. Таких новин і повідомлень стає все більше і більше. Кожного разу коментувати якесь окремо взяти вже, по суті, немає сенсу, тому що це тенденція. І тенденція, в якій винна, знову ж таки, війна Росії в Україні. Зокрема, через те, що Путін намагається розсереджувати виробництво, військове виробництво по країні, використовувати для цього непридатні, необладнані приміщення, відповідно, техніка безпеки взагалі ніяка. Ось такі інциденти все більше трапляються. Коли дрони умовно намагаються збирати в бізнес-центрах, і люди, які до цього не підготовлені і в приміщенні непридатному, ну ось трапляються такі речі. І це один момент, а другий – це загальна деградація, знову ж таки, інфраструктури і перевірок техніки охорони праці і багатьох інших моментів. Тобто, коли вся країна думає, як вбити побільше сусідів, а не думає, як тим захистити себе і розвивати свою економіку, ну ось такі тенденції і погіршуються. Пане Андрію, останнє запитання. Днями Путін дуже активно згадував тему переговорів з Україною і висловлював своє обурення те, що ці переговори не відбуваються, не тривають. Вживав там доволі таки емоційно забарвлену лексику, скажімо так. Чому така увага Кремля і Путіна до цієї теми, до перемовин? Адже наше політичне керівництво і військове каже про те, що такі переговори зараз абсолютно неможливі. З Путіним ніхто аж до його смерті чи ліквідації сідати за стіл перемовин не буде. Звісно, про жодні нормальні перемовини з урахуванням міжнародного права і суверенітету України ані людина схожа на Путіна, на весь кремлівський режим
сьогодні не збирається щиро говорити. І ці статті Медведєва про це дуже яскраво свідчить насправді. Але для того, щоб посилювати проросійські наративи, про необхідність замороження конфлікту, про те, що буцімто Росія готова говорити, ну, власне, такі сигнали посилаються і безпосередньо першою особою. Тобто, в принципі, ці слова – це не більше, ніж ІПСО розраховано на міжнародну аудиторію. Дякую дуже. Андрій Юсов був з нами на зв'язку, представник Головного управління розвідки Міноборони України.